ефірі передача «Громадська приймальня». Невідкладна медична допомога, якість надання, навчання лікарів, немедичних працівників світовим стандартам надання екстреної медичної допомоги. На ці та інші теми будемо говорити сьогодні із гостями студії. А це Олег Ушкевич, заступник головного лікаря комунального закладу «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Рівненської обласної ради, а також голова Рівненської громадської обласної громадської організації «Рада реанімації та екстреної медичної допомоги». І ще один гість – Ігор Дейнека, лікар-анестезіолог Рівненської центральної міської лікарні, інструктор української програми «Підтримка життя під час травм». Вітаю вас знову в нашій студії. Добрий вечір. Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером 230016. Отож, екстрена медична допомога. Яким є сьогодення цієї допомоги? Чи готові наші лікарі, вони підготовлені надавати допомогу пацієнтам в екстрених випадках? Мушу зазначити, що в системі екстреної медичної допомоги працюють люди, закохані в цю професію, які не бачать себе в якійсь іншій галузі охорони здоров'я. Це патріоти своєї професії, які вболівають за цих пацієнтів. От, і ви ж знаєте, що швидка медична допомога, перш за все, надає і соціальні функцію носить. І в системі екстреної медичної допомоги це великий загін лікарів, фельдшерів виїзних бригад, це є високопідготовлені, кваліфіковані медичні працівники, які постійно підвищують свій фаховий рівень знань і практичних навичок. От, проходять всілякі курси підвищення кваліфікації, тренінги, навчання, семінари. От, з акцентом на практичні навики. І, безперечно, є ще проблеми в плані підготовки медичних працівників служби, навіть в контексті тієї реформи, яку анонсує на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я України і Уляна Супрун. От, але в цілому такими фахівцями можна пишатися, і мені дуже приємно чути і дзвінки телефонні, і особисті звернення громадян Рівненщини, які дякують за професійну надання допомоги, відповідно до сучасних стандартів надання екстреної медичної допомоги, людське, чуйне, доброзичливе ставлення до людей. І дійсно, таким загоном працівників сьогодні, які працюють в нашій системі, от, а це понад 1500 працівників. Mm-hmm. От, широка в нас структура, 50 з лишнім структурних підрозділів Центру екстреної медичної допомоги. От, і дійсно, ними можна сьогодні пишатися. Угу. На які теми ви проводите тренінги, проводите семінари, навчаєте лікарів, які теми охоплюєте? Ну, от пан Ігор, ваша громадська організація діє в рамках, кажуть, розказує, як підтримувати життя під час травм, так же ж? Так. Угу. У вас які от відбуваються теж теми? Охоплюєте? Я хотів би розпочати з того, що ми працюємо системно. В 26 жовтня 2006 року в нас в обласному центрі екстреної медичної допомоги був створений навчально-тренувальний відділ з підготовки медичних і немедичних працівників. В 2006 році ми почали підготовку з немедичних працівників, це вчителів загальноосвітніх закладів, які викладають основи безпеки життєдіяльності. От всіх районів ми провчили, були люди надзвичай задоволені. Потім вчили ми пожежників, рятувальників, лікарів швидкої медичної допомоги, фельдшерів швидкої. На сьогоднішній день у нас і тоді була укладена угода з Рівненським базовим медичним коледжем. І всі
курсантів, які приходять на факультет після дипломної підготовки в Рівненський базовий медичний коледж. Директор коледжу присилає їх на 2-3 дні до нас в Центр екстреної медичної допомоги, щоб відпрацювати практичні навики, уточнити деякі нюанси, моменти, розставити свої акценти. І, безумовно, ми сьогодні можемо похвастатися тим, що за всі ці роки в навчально-тренувальному відділі було підготовлено понад 5 тисяч медичних і немедичних працівників. Це є дуже багато. Це численна армія. Так. Численна армія. В нас є всі для того умови. Два фахівці нашого навчально-тренувального відділу пройшли підготовку стажування за кордоном. Ми провели ряд науково-практичних конференцій, семінарів, надрукували підручник спеціалізованих реанімаційних заходів Європейської ради реанімації. Провели в 2011 році перший обласний чемпіонат бригад швидкої медичної допомоги, було 18 команд. В 2012 році організували і провели науково-практичну конференцію і четвертий національний чемпіонат бригади екстреної медичної допомоги, в якому приймали участь 33 команди, з них 4 команди зарубіжні. Були з Польщі, Данії і з Прибалтики. В 2015 році провели другий обласний чемпіонат екстреної медичної допомоги. Ми анонсували в 2016 році, що це буде рік суттєвого, істотного підвищення рівня кваліфікації лікарів і середніх працівників служби екстреної медичної допомоги. Але не зовсім склалося, але я сьогодні з гордістю можу заявити, що 2017 рік він став переломним. Ми провели на базі навчально-тренувального відділу в червні місяці, коли ви мали змогу слідкувати за ЗМІ, виїзний інструкторський курс для наших працівників, практично з кожного району був представлений структурного підрозділу, і курс по ITLS – надання екстреної медичної допомоги при травматичних ушкодженнях на догоспітальному етапі. Фахівцями нашого відділу було підготовлено понад 12 статей наукових в періодичні видання. Ми постійно працюємо. Зараз в нас... Давайте потім про статті ми трошки пізніше поговоримо. Добре, я хотіла почути, що пан Ігор нам би сказав би про ось цю українську програму «Підтримка життя під час травм». Кого ви ще долучаєте до цієї програми? Лікарів, яких інструкторів ще з інших країн, можливо? Ну, насправді, програма UTLS, українська програма підтримки життя під час травми, це тільки один з курсів, які проводить громадська організація «Захист патріотів». Зазначу одразу, що якраз оця програма, цей курс UTLS призначений для лікарів, які працюють з травмою безпосередньо на ранньому госпітальному етапі. Тому тут дуже важлива взаємодія бригад екстреної медичної допомоги, які надають допомогу на догоспітальному етапі. І дуже важливим, як в бригадах екстреної медичної допомоги, так і в лікарні, в цю першу золоту годину працювати командою. Угу. Тому що насправді ми маємо таку проблему. Дуже часто кожен лікар діє сам за себе, має свою систему, частину, регіон організму і нею займається. Нейрохірурги займаються головою, торакальні хірурги займаються грудною кліткою, абдомінальні хірурги займаються черевною порожниною, травматологи – кістками. Ця програма якраз показує, цей курс якраз показує, що дуже важливо, щоб уся команда знала і розуміла, що в даний момент відбувається з хворим, що в даний момент потрібно робити, як надавати допомогу, щоб врятувати життя. Ось коротко так. Угу. Прошу, ви хотіли додати, значить, так, пане Олеже? Це надзвичай серйозно, суттєво, бо, власне, пан Ігор говорить про участь і різні підходи кожного фахівця, але це має бути інтегральний підхід,
так, в швидкому травмообстеженні пацієнта, визначення тих пріоритетів, які в першу чергу треба виконати, от, і доправити, дійсно, стабілізувати, наскільки це можливо, життєво важливі вітальні функції, от, і транспортувати такого травмованого, постраждалого в стаціонарний заклад, бо відповідно до правил цього золотої години, з моменту отримання травматичних ушкоджень, через 59 хвилин травмований повинен знаходитись на операційному столі, де підготовлені, вже його чекає дві, скажімо, мінімум бригади хірургічні, які мають проводити оперативні втручання. Хочу відмітити таке, що сьогодні в нас на Рівненщині діє супроєкт Світового банку, так, який проводить підготовку фахівців первинної ланки лікарів загальної практики сімейної медицини, але вузький дуже аспект підготовки – це є артеріальна гіпертензія, гіпертонічні кризи, ішемічна хвороба серця, гострий коронарний синдром, гострий інфаркт міокарда. От, тренінги проводяться в приміщенні готелю «Оптіма». Кожен понеділок, кожен вівторок вже ми провели багато цих тренінгів. Ну, давайте на підтвердження ваших слів. От якраз ми переглянемо сюжет наших колег служби інформації. Як проходили ось ці от тренінги? Будь ласка. Попрошу наших режисерів дати сюжет. Це вузькоспеціалізований тренінг для лікарів. Курсанта пропонують завчити алгоритм дії під час серцево-легеневої реанімації пацієнта. Розглядають умовну ситуацію – раптова зупинка кровообігу внаслідок гострого інфаркту міокарда. Основу долоні правої руки покладіть на межу середньої і нижньої третини грудини. Основу долоні лівої руки покладіть на праву руку. І здійснюйте натискання на грудину, не згинаючи руки в ліктях, використовуючи вагу власного тіла, щоб на висоті компресії грудина прогнулася на 5-6 сантиметрів. Окрім сімейних лікарів, на другому етапі проєкту групу курсантів доукомплектували лікарями і фельдшерами бригад швидкої допомоги. Усе тому, що вони першими реагують на загострення хвороб системи кровообігу. Для слухачів мінімум теорії, а в основному практика. Це принципова позиція Світового банку. Коли практикуючий лікар високої категорії покаже, як безпосередньо працювати в таких умовах, поділиться своїм конкретним досвідом, от, це матиме більше користі, ніж просто начитка лекцій. Серцево-судинні захворювання – причина смерті у понад 70% випадків. Це статистика по області за минулий рік. Якісно підготовлений медичний персонал може виправити ситуацію. Треба повторити, бо люди закінчують училище, як то роки проходять, щось нове приходить. Да, досить багато цікавого, корисного взяли нового. У розвинутих країнах кожен 10-й дорослий здатен надати кваліфіковану домедичну допомогу. Проєкт Світового банку спрямований на те, щоб і в Україні ситуацію змінити на краще. Наскільки підвищилась якість і обсяг надання екстреної медичної допомоги хворим з гіпертонічним кризом, з острим інфарктом міокарда, які результати? Є об'єктивні критерії, по яких будуть оцінюватися дії наших медичних працівників після завершення проєкту Світового банку. Загалом упродовж дії проєкту в області проведуть 55 тренінгів для понад 1000 медичних працівників. Нині стартував другий етап із 4 запланованих. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Отож, це був такий перший, скажімо так, етап співпраці з Світовим банком, так, і надалі так. Ви плануєте теж продовжувати. Яких ще лікарів ви плануєте навчати, ми проводити тренінги? Ми маємо навчати лікарів приймальних відділень, всіх кардіологів, бо в центральних районних лікарнях є кардіологічні ліжка і посади лікарів-кардіологів. Вони теж повинні бути підготовлені на цьому циклі. Пане Олеже, перепрошую, але дзвіночок від наших глядачів. Доброго вечора, слухаємо вас. Ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора, слухаємо вас. Мене звати Інна, і в мене запитання до пана Гушкевича. Ви говорите про те, які висококваліфіковані спеціалісти працюють на станції екстреної медичної допомоги. Скажіть, будь ласка, ви справді гарантуєте, що травмований, там, скажімо, з політравм важкою потрапляє за 59 хвилин на операційний стіл? Чи бувають якісь нюанси? І що стосується роботи швидких допомог в районах області, не в обласному центрі? Там теж доставляють за такий короткий час?
Дякую. Дякуємо вам. Дякую вам за запитання, дуже слушне, дуже хороше запитання. От, і на цьому я хочу акцентувати увагу. Це той статус в Венді, те позиції, які ми повинні, значить, до яких іти, і намагатися дійсно забезпечити виконання правил золотої години. От мушу зазначити, що ну не в усіх 100% випадках ми в змозі своєчасно організувати надання екстреної медичної допомоги травмованим, стабілізувати функції життєво важливі на госпітальному етапі і доправити їх своєчасно в стаціонар, зважаючи на ряд об'єктивних причин. За навчання я вже говорив і ще буду говорити. Тут потрібно підняти питання, значить, якості санітарного транспорту, нормативу забезпечення санітарними автомобілями. Сьогодні я повинен сумом констатувати, що останні поставки автомобілів екстреної медичної допомоги відбулися в 2012 році, от, і практично вже 4 роки вже ці автомобілі вже вичерпують свій моторесурс. От, і нам вкрай необхідно зараз отримати, і ми сподіваємося, що це відбудеться. Міністерство охорони здоров'я України піде нам на зустріч. Ми отримуємо додатково нові сучасні автомобілі відповідно оснащені до європейських стандартів. От ми отримаємо лікувально-діагностичне обладнання. От, і безперечно, тоді можна буде говорити про неухильне, чітке виконання протоколу, коли є всі матеріально-технічні можливості, сучасне обладнання. От, і безперечно, є в нас проблеми. І проблеми не тільки є в Рівненській станції, є в структурних підрозділах, пунктах постійного базування бригад. Ще там автомобілі не такі, які би ми хотіли. Якість доріг тут теж не треба скидати з рахунку, адже для того, щоб своєчасно бригада доїхала, щоб надати допомогу і врятувати життя, і по таких дорогах, практично по бездоріжжю, от ви подивіться, яка дорога була від Білого озера до Вараша, це взагалі було повне бездоріжжя. Уявіть, з кровотечею, черепно-мозковою травмою, як по такій дорозі можна своєчасно за 50 екстремальних умовах. Сьогодні нашим працівникам треба подякувати за їх патріотизм, за їх професіоналізм, от, за їхнє бажання допомогти людям. Хотіла спитати, чи пристосовані наші лікарі працюють в екстремальних умовах? Навчені вони? Навчаються вони цьому? Так, вміють вони працювати в екстремальних? Чи пристосовані? Так, пристосовані. Угу. Чи навчені і чи всі навчені? Напевно, ні. Угу. Для цього і проводите навчання, для правда? Для цього і проводимо курс, проводимо навчання. Угу. Справа в тому, що крім того, що ми маємо погані дороги, погані автомобілі, погане матеріальне забезпечення, потрібна критична маса лікарів, медичних працівників, які би хотіли змінюватися, незважаючи на такі важкі умови. Ось. І саме цей курс надає таку можливість просто подивитися на травму, на процес рятування життя під іншим кутом. І намагатися працювати ефективніше, тому що на цих курсах ми показуємо, що справді це працює. Справді це рятує життя. Статистика невблаганна. Угу. Ось. Тому саме ця критична маса людей, яка готова змінюватися, не директиви зверху від Міністерства охорони здоров'я, а безпосередньо кажуть, лікарі, які прагнуть кращих умов, які прагнуть зміни надання системи надання медичної допомоги. Саме вони, оця рушійна сила, яка буде рухати вперед нашу медицину. Пане Ігоре, перепрошую, є дзвіночок від нашого глядача. Доброго вечора, слухаємо вас. Ви в ефірі. Добрий вечір, мене звати Ірина. Я би хотіла задати запитання пану Ігору. Я би хотіла більше почути про їх тренінги. І мені цікаво, хто їх проводить, і як саме пан Ігор став тренером. Дякуємо вам за запитання. Дякуємо. Дякую за запитання. Цей курс, як я вже
зазначав, проводиться громадською організацією Patriot Defense. Засновником цієї організації ще в 2014 році стала Уляна Супрун за ініціативою Світового конгресу українців, для того, щоб допомогти Україні в таких складних умовах піднятися, змінитися, стати вільною. Ось. Тому як я дізнався про цей курс? Після демобілізації я дуже зацікавився ось екстреною медициною і питаннями надання якраз допомоги при травмах, в тому числі і бойовій травмі. Я обдзвонював всі курси, які надавалися різними організаціями. Я намагався взнати щось нове. В тому числі записався на курс ITLS. Ось. Потім мені подзвонив мій бойовий побратим, з яким ми разом служили в зоні АТО на Луганщині, Олесь Гаращук, медичний директор курсу UTLS захисту патріотів. Запропонував пройти курс. Я з радістю погодився одразу ж. З роботою вирішив всі проблеми, взяв відпустку і поїхав на цей курс. З таким запалом, от я так загорівся цим курсом, я побачив, що це справді змінює, це запалило мене. Я став кандидатом інструктора. Пане Ігоре, перепрошую, знову є дзвіночок. Ага, вже немає, вже зірвався наш дзвіночок. Прошу. Став кандидатом в інструктори. І після того, після інструкторських курсів, став безпосередньо інструктором захисту патріотів. І оце спільно з інструкторами зарубіжними, так? Ви проводите навчання, долучаєте іноземних, так? Так, так, запрошуються іноземні інструктори, британські парамедики, американці, причому бойові, які не теоретики, які справді знають дуже багато про бойову травму і про надання допомоги на догоспітальному етапі. Крім того, інструкторами є американські фахівці, це травмахірурги, які безпосередньо керують процесом ресусцитації, процесом надання допомоги на ранньому госпітальному етапі. Ігоре, я перепрошую, але я все-таки дзвінок, дозвонився наш глядач. Доброго вечора, слухаємо вас. Ви в ефірі? Добрий вечір. Слухаємо вас. Пан Ушкевич, об'ясніть. Відійдіть, будь ласка, від телевізора трішечки. Чому ваші машини екстреної медицини їздять без GPS-ів? GPS. От чого ви закриваєте? Дякую. Дякую за запитання. Наскільки я обізнаний, от і дійсно це є так, з метою контролю маршруту пересування санітарного автомобіля. Всіх в нас є 91 на бригада от екстреної медичної допомоги, і в кожній машині працює, є встановлений трекер, GPS-навігатор, який відслідковує маршрут. От, ну, бувають випадки, що є якісь тимчасові неполадки, можливо, от, але в нас це вже працює, вже, мабуть, більше року. От, машини наші обладнані GPS-навігаторами, ми періодично перевіряємо, звіряємо маршрут, кількість кілометрів по шляхівках, от, і кількість кілометрів, які фіксує GPS-навігатор. Добре, дякуємо. Я хочу повернутися до цієї теми, яку ви зачепили, пане Ігоре. Отож, про ці навчання теж, що ви долучаєте іноземних колег. Так, наскільки це важливо, які вони вже пройшли, вони мають певний досвід і можуть безпосередньо. І так, ви теж, до речі, ж пройшли, ви маєте теж свій досвід. Ви ж відслужили теж рік. Так, довелося відслужити, так. І не скажу, що я йшов за призивом, я йшов за покликом серця. Вирішив для себе, що я той, хто може там допомогти. Я вважаю, що вдалося мені все-таки допомогти. І один випадок
згадується, це була операція 11 годинна в Станиці Луганській, після якої була тривала евакуація зі Станиці Луганської до Новоайдара, а звідти вертольотом в Харків. Дуже важкий пацієнт з проникаючою травмою грудної клітки та черевної порожнини, з пошкодженням внутрішніх органів, з геморагічним шоком, з масивною кровотечею, з масивною крововтратою. Я забув про цей випадок. Це було в липні, здається, в липні 2015 року. Я забув потім про цей випадок, але потім на Фейсбуці я побачив обличчя цього бійця. Людина, так. Яку ви спасли. І ось тоді, в той момент, коли ти відчуваєш, що всі намагання, всі старання були немарними, ти відчуваєш, що ти потрібен і потрібно постійно розвиватися і змінюватися. Служба справді змінила мене. Справді. Я не жалкую, що пішов туди. Я зробив свою роботу. Тому будемо далі проводити курси і намагатися змінювати лікарів, змінювати людей, запалювати їхні серця. Ну от як проходили курси буквально нещодавно, давайте ми побачимо у нашому сюжеті колег служби інформації. Машина в'їхала в лікарню, постраждало 12 пасажирів. У всіх різні види травм. Лікарі максимально оперативно надають допомогу. На щастя, потерпілі – це актори, а кров та порізи – грим. Вигадана аварія – легенда для практичного відпрацювання медиками своїх умінь. Ось вони розгортають приймальне відділення в непристосованих для цього умовах і приймають пацієнтів. Абсолютно страшно, як в житті, паніка у всіх, це нормальна реакція була, але реалістичність була на найвищому рівні. За діями медиків спостерігають люди в синіх футболках. Це інструктори громадської організації «Захист патріотів». Гості з Києва протягом тижня навчали у Рівному лікарів, як надавати екстрену допомогу за світовими стандартами. Курс завершується таким от практичним екзаменом. Він зосереджується на виробленні правильного підходу до командної роботи із тяжкотравмованими пацієнтами. Це ті алгоритми, ті підходи та спільна мова, якою ми навчаємо лікарів, які безпосередньо стикаються в своїй роботі на приймальних відділеннях. Загалом тренінг пройшло 24 медика. Це терапевти, хірурги, анестезіологи, фахівці різного калібру. Саме цікаво це було, коли це все на вулиці відбувалось, почалось відбуватися, коли це ми бачили, бо зазвичай, коли ми в стаціонарах, ми цього не бачимо. Було цікаво спостерігати, і ми дуже раді за своїх колег, що вони справилися з роботою. Ну, все, я думаю, вийшло як найкраще. Відмінну оцінку нашим лікарям дають й іноземні інструктори. Два колишніх військові медики з США та Великобританії весь тиждень викладали їм найкращі світові практики. Використовуючи хороші навички комунікації, працюючи командно протягом всієї симуляції, агресивно використовуючи допоміжні засоби, такі як УЗД, завдяки добре відпрацьованій базовій техніці, вони рятували життя. В результаті екзамен склали всі, адже усі 12 пацієнтів вижили. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Що ж, як бачимо, тут усі пацієнти вижили, всім надали допомогу, так? До речі, так буває не завжди. І не всі курсанти не на всіх курсах здають іспит. І таке буває, буває теж, так? Так, так. І сертифікати не всі отримують. І сертифікати не всі отримують. А чому? Людина виходить в іншій ситуації, опиняється, так? Річ в тім, що якщо вона зробить кілька таких базових, суттєвих помилок, так, які, в принципі, можуть призвести до летального результату чи серйозного ускладнення. От. Інструктори це оцінюють і можуть практичну частину тренінгу не зарахувати. Це екстремальні умови якісь впливають на це? Чи що? Чи це переживання якось людини впливає? Що впливає? Це, ви як інструктори, ви можете сказати? Це там багато складових є. По-перше, робота в команді.
По-друге, комунікація керівника команди із членами команди теж дуже важливо. Ну і як він орієнтується, ситуація дуже швидкоплинна. От коли сценарій, там імітація якогось травматичного ушкодження дається, от, то ситуація може змінюватися дуже швидко і потрібно дуже швидко реагувати адекватно, відповідно до європейських стандартів. Насправді найбільша проблема – це якраз робота в команді. Комунікація між членами травма команди. Як правило, курсанти, коли приходять на курс, вони ще не розуміють, що від них потрібно. Але перший, другий, на третій день вони вже починають розуміти, що потрібно спілкуватися один з одним, потрібно володіти інформацією. Тім-лідер, тобто керівник команди, він акумулює та переробляє всю інформацію, він мозковий центр. Якщо немає цієї комунікації, будуть помилки, постійно будуть помилки. І коли команди в останній день починають розуміти, що вони нарешті стали просто не купкою окремих лікарів, а стали командою, ось тоді в них все закінчується успішно. Вони рятують життя. Насправді це класно. Ще є одна невелика проблема, ну не те, що невелика, а серйозна проблема. От фахівці, скажімо, європейські спеціалісти притримуються такої думки, що на сьогоднішній день, щоб країна була успішна, ось подивіться, в нас щорічно на автошляхах України гине до 5 або навіть 5 тисяч травмованих в дорожньо-транспортних пригодах. Це в основному люди працездатного віку, діти. Ось. І в чому проблема? Проблема в тому, що сьогодні потрібно готувати широкі верстви населення. Міністерство охорони здоров'я України нарешті кілька років назад спромоглося, затвердили протоколи по домедичній допомозі. Тобто домедичну допомогу надають не медичні працівники. Там є все чітко розписано, чітко регламентовано. Сьогодні треба проводити таку підготовку по домедичній допомозі, починати із учнів старших класів загальноосвітніх закладів, від студентів вишів, організованих колективів, тих людей, які мають відношення до експлуатації автомобільного, залізничного, водного, повітряного транспорту, соціальних працівників, широкі верстви населення. Бо от яка ситуація? За кордоном претендент на отримання посвідчення водія, він його не отримає, поки він не принесе сертифікат, який засвідчує, що він пройшов 36 або навіть 72-годинну програму підготовки по наданню домедичної допомоги на догоспітальному етапі. В нас цього немає. І сьогодні ДТП трапляється. Значить, перші свідки цієї ДТП – це є учасники дорожнього руху, тобто водії інших транспортних засобів. Але, на превеликий жаль, вони не завжди зупиняються, а якщо зупиняться, то вони не знають алгоритм евакуації травмованого, здеформованого транспортного засобу, щоб не нашкодити йому, крий Боже. Далі, як провести обстеження, як забезпечити прохідність дихальних шляхів, якщо немає спонтанного дихання, як проводити експіраторні методики штучної вентиляції легень, відсутність гемодинаміки, непрямий масаж серця, якщо є кровотеча, мають або затампонувати рану, або накласти турнікет і спасти життя до приїзду бригади швидкої допомоги. Варто зазначити, що при травмі, значить, стегнової артерії або плечової артерії, значить, крововтрата за 4-5 хвилин буде досягне критичного рівня, що призведе до зупинки серцевої діяльності. А в нас норматив прибуття бригади – це 10 хвилин по великому рахунку. Тобто, коли бригада приїжджає, вже вона констатує смерть. Сьогодні це не основне завдання швидкої медичної допомоги. Це наша спільна проблема. Це і державна виконавча влада, органи місцевого самоврядування, організовані колективи. Всі повинні працювати над тим, щоб поліпшувати ці. От. І дійсно, в Європі, от, і не тільки в Європі. Пане Олеже, давайте будемо завершувати. Хвилиночку. Значить, вони тверді такі. Цивілізованою називається та держава, в якій
понад 10% дорослого населення надає домедичну допомогу на догоспітальному етапі і рятує життя до приїзду бригади швидкої допомоги. Будемо сподіватися, що сьогоднішнього дня все-таки покращиться ця ситуація, і люди будуть знати, як надавати. Ми оптимісти, є по своїй природі, ми є оптимісти. Ви будете ділитися своїми знаннями, і пан Ігор теж буде ділитися своїми знаннями разом з колегами, правда ж? Обов'язково. Навчати, правда? Ну, а я ще хотіла запитати, ви були на лінії фронту, чи знають бійці самі, як рятувати своє життя і життя своїх колег теж? Порівняно з 2014 роком, з початком російсько-української війни, ситуація набагато краща. Набагато краще. На щастя. На щастя. Тому що дуже багато людей і дуже багато українців приклали зусиль для того, щоб покращити ситуацію саме в медичній сфері на полі бою. Було проведено безліч курсів бійця-рятувальника. Проводяться курси для спецпризначенців. І це все розвивається. Ми зараз йдемо до стандартів НАТО. І наші партнери допомагають нам в цьому, активно допомагають. Військові країн НАТО, спільні навчання. Тепер нас так легко не візьмеш. Угу. Будь-якого фронту, правда? Ну що ж, дякую, що ви віднайшли час завітати до нас до студії. Дякую вам. Там є ще про що поговорити. Мільйон. Я думаю, що це ще тема наступних наших ефірів. Нових вам, як кажуть, проєктів. Навчайте людей, дійсно, як надавати допомогу, щоб рятувати якомога більше життів. Ну, а нашим глядачам я нагадаю, що гостем сьогоднішнього ефіру був Олег Ушкевич, заступник головного лікаря комунального закладу обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, та Ігор Дейнека, лікар-анестезіолог Рівненської центральної міської лікарні. У студії працювала Олена Красова. До побачення.